Усім привіт! Ви дивитесь прогноз погоди під парасолькою. Мене звати Уляна Вакулюк, мені 13 років і навчаюся я у 8 класі. Я захоплююсь тхеквондо, мрію стати спортивним журналістом. А саме зараз я розповім вам про погоду на 9 жовтня. Жовті води. У жовтих водах сьогодні буде дуже похмура погода. Сонечко ви сьогодні так і не побачите, але опадів не передбачається. Покров. Покровське небо буде рясно вкрите хмарами, але з сонечком поміж них. Повітря буде свіжим і приємним. Гарний привід для прогулянки на свіжому повітрі. Новомосковськ. Небо буде вкрите хмарами. Сонечко буде, але дуже рідко. Опадів не передбачається. Нікополь. Сьогодні нікопольське небо вкриють хмари, але сонце також буде і легка та приємна прохолода в повітрі, без опадів. Дніпро. У Дніпрі на небі буде сонце крізь хмари, без опадів, повітря буде свіжим та приємним. На цьому це все. А наступний прогноз погоди можеш вести саме ти. Якщо хочеш спробувати себе в ролі ведучого, пиши в наші соцмережі. З вами сьогодні була Уляна Вакулюк, сонячного настрою. І не забувайте ховати ваші носики під парасолькою. Бувайте!